17 років тому вони втратили друга. Тому сьогодні вони їдуть до нас, щоб нагадати про смертельну небезпеку та врятувати тисячі життів. Легендарний Квін та Пол Роджерс. Благодійний концерт, присвячений боротьбі зі СНІДом. 12 вересня. Харків. Площа Свободи. Вільний вхід. Живий звук. Початок концерту о 19:00. Life must go on. Не дай СНІДу зруйнувати твоє життя.